Його Іван Довбуш враз закохує у себе усіх глядачів. То й моє горе. Я тут газда. Про чітку проукраїнську позицію, яку відстоює усе своє життя. Маєш розуміти час і місце, де ти можеш мати право на помилку, а де ти, курва, не маєш права на помилку. Промовне питання. Люди, які не навчать дітей української мови, вони передадуть війну у спадок своїм дітям. Та речі, які, як ніколи, нині на часі. Коли країна окуповує іншу країну, спочатку заходить балет, телебачення, музика, культура. Вона робить плацдарм для танків. Як ставиться до спекуляцій на темі війни в кіно? Це як пиздити гуманітарку, як брати хабарі. Це злочин. Про спекуляції, які дратують не менше. Дуже мене курвить, коли я чую, що є культурний фронт. Сука, це тил, це не фронт. Покажіть мені хоч одного раненого на культурному фронті. Та який Олексій Гнатковський, чоловік та батько. Дружина – це найкраще, що дала мені політологія. Дай мені чашечку. Чашечку дай.